Уявіть собі ситуацію. Кілька світських політиків змурували храм для збереження мощей загальнонаціональних святих та зібралися на торжество перенесення цієї реліквії до нової церкви. Сила селена людей. Аби уникнути давки і дати місце процесії, у натовп кидають грошима. І раптом вже в самому храмі з'ясовується, що політики завчасно не домовилися про те, як зручніше розташувати саркофаг з мощами всередині новобудови. Урочистий захід стає на паузу і суперечку вирішує за порадою першого ієрарха жереб. Це сталося тут, у північному передмісті Києва, Вишгороді, 1115 року. Тоді тут до Кам'яної церкви перенесли мощі святих князів Бориса і Гліба, вбитих за 100 років до цієї події. За последние 9 веков Вишгород не раз был стёрт с лица земли. В последний раз во время Великой Отечественной войны. Но память о Борисе и Глебе осталась. В их нестандартной гибели до сих пор не все ясно. Обыватель часто обесценивает их подвиг. Поэтому мы задаем очень важный вопрос. Сегодня Борис и Глеб – это лишь эпизод далекого средневековья и дань исторической памяти или явление много большее? С вами программа «Артефакт», и мы ее ведущие Денис Васильев и Владислав Дятлов шукаем ответы на наши запитания в разговоре с академиком Петром Толочко. Борис и Глеб. 11 столетия, по-моему. Борис та Гліб – князі Київської Русі, наші давньоукраїнські, загинули в распрях з своїм, здається, братом, і вони у нас вважаються святими. Борис і Гліб – ну, це були князі, які стали жертвою міжусобиці. Є в Вишгороді їм церква, це якби святі. Доброго дня, Петро Петрович. Доброго дня. Вітаю, Денис. Добрий день. Добрий день. Сьогодні у нас надзвичайно важлива тема. Тема про перших руських святих. Ці перші руські святі були князями, синами Володимира Святославича, яких він послав на князівство Бориса в Ростов, а Гліба в Муром. І всі події заключного етапу князювання Володимира Святославича і потім, які події були зв'язані з тим, що сталося після його смерті в 1015 році, якраз пов'язані з цією от неймовірною трагедією на Русі – вбивство одним із братів Святополком, своїх молодших братів Бориса і Гліба. І от ця трагедія, ця така подія такого брутального значення, вона зрештою стала таким символом, бо Борис і Гліб потім, дякуючи Руській православній церкві, були канонізовані святими і стали символом, оберегом всієї Русі. І, очевидно, тема Бориса і Гліба, тема перших руських святих, надзвичайно важлива і цікава. І в цій темі багато і з'ясованого, і знаного, але багато і темних місць, і з самими обставинами вбивства, і потім з обставинами канонізації їх. Тут багато проблем. Але помаленьку вони розв'язуються, і ми знаємо, що Борис і Гліб були поховані один за одним у Вишгороді, це київське передмістя. Це такий осередок заміський великих київських князів в церкві Василя, Святого Василія. І далі от вся історія з прославленням цих святих пов'язана з Вишгородом. В житті Бориса і Гліба є такі знамениті слова, мені вони дуже подобаються. «Сєдам твоїм, Вишгород, я устроїв стражу на всі дні і ночі,
не уснет она и не задремлет, охраняя и утверждая отчину свою от супостатов и от усобий, от усобиц. От, дякуючи святим Борису і Глібу, Вижгород став таким святим містом на Русі, таким своєрідним оберегом її державності, її незалежності від супостатів, від зовнішніх ворогів і від внутрішніх особиць. Якщо ми сьогодні трошечки розкажемо людям про цих наших перших святих, страстотерпців, князів, юних князів, які віддали своє життя за віру. Я думаю, що зробимо добре діло. Є традиція вважати, що вони були юними людьми на момент загибелі. З іншого боку, якщо б вони були народжені від якоїсь болгарині, як називає літопис їхню матір, то вони б були б народжені до хрещення Володимира і не були б юними на момент загибелі. Інша версія, наукова, що вони були синами Анни, візантійської принцеси. Це протиріччя зберігається? Ну, очевидно, ми завжди в нас в історії є дві версії. Одна вірогідна, одна можлива. Я вважаю, що тут не мусить бути протиріччя, тому що ми знаємо, що Борис і Гліб все-таки були юними князями, і історіографічна традиція, і іконографічна традиція і зображує їх молодими порівняно. Традиція на порожньому місці не з'являється. Дехто вважає з істориків, що ні, вони могли бути штучно зроблені юними. Вже в пізнішій традиції. От до тих істориків і звертайтеся. А я вважаю, що вони швидше за все були синами справді Анни, на якій він одружився в 988 році. Що стосується якоїсь загадкової болгарині, то в нас практично нічого немає. От таких даних, як... Кромі інтересу якогось історика к цій темі. От, в монографії Петра Петровича є згадка про те, що їхні імена – Роман, Давид, Борис, Гліб – вони все ж таки дозволяють говорити про болгарське походження. Ну, це не в монографії Петра Петровича, це в монографії Петра Петровича і Олексія Петровича. Так. І якраз цю першу частину писав Олексій Петрович. Так що з претензіями, будь ласка, до Олексія Петровича. Тобто два співавтори, династія, і ви трошки опоненти. Ми писали Тургенівський, а це і діти. Ранню частину писав Олексій, а період феодальної роздрібності писав я. Так що ви звертайтесь до нього. Ну, бачите, зрештою, для нашої теми це вже не так принципово, правда. Нам важливо осягнути образи цих святих князів, захисників Русі. Будуть вони від Анни чи від якоїсь загадкової болгарині? Петро Петрович, я не зовсім можу згодитися. Чому? Тому що, якщо вони від Анни, то тоді в пам'яті спливає історіографічна ж знову версія про те, що Святополк позаздрив, бо побачив, і Ярослав може позаздрив, бо то старші сини Володимира, позаздрили, що нібито Володимир хоче передати молодшому Борису стіл київський, а чому йому? Тому що він вже народжений від візантійської принцеси. Тому це далеко йдучі наслідки має, якщо вони такі сини Анни. Ну, бач, версія, про яку ви сказали, вона ж є літописна. Вона в літописі є, що Володимир любив Бориса. І, очевидно, відчуваючи вже близький кінець, він покликав Бориса із Ростова. Чому не Ярослав, який був досвідчений, старший, сидів у Новгороді, чому... От... Саме Борис. Бачите, хіба він не бачив, що позаздрять старші брати? Путі Господні неисповідімі. Ви знаєте таку приказку? Да. Ми знаємо, що сам Ярослав Мудрий любив більше третього сина Всеволода, а не Ізяслава і Святослава. Правда? Тому як ця батьківська любов поширюється, очевидно, тут шукати логіки не потрібно. Ну, от так, подобався йому Борис, і літописна традиція говорить, що він справді був любимий син Володимира, і, напевно, Володимир намагався передати йому цей стіл. Історична канва, яка викладена в повісті минулих літ, показує, що
після смерті Володимира Святославича, чи в момент смерті Володимира Святославича, Борис знаходився з великокняжою дружиною на Альті, отам недалеко від Переяслава, під час походу на Печені. Мав перестріти їх, але не зустрів, і пішов назад додому. Відбулося там битви, і звістка про смерть Володимира застає його саме там. От чому він плаче на Альті, а не йде до Києва плакати? Володимирова дружина йому говорить, що треба йти на Київ і посідати в великокняжий стіл. Борис відповідає, що не можу зняти руки на брата свого старішого, а брат старіший – це Святополк. Після цього його залишає великокнязівська дружина і йде в Київ, очевидно, вже визнавати повноваження Святополка. Борис залишається там зі своїми, як сказано в літописі, отроками. В цей час Святополк вирішує позбавитися претендента. Він знав, очевидно, що Володимир хотів передати стіл Борису, і вирішує прибрати його із життя. І посилає вбивці, в літописі ці вбивці названі, вижгородські бояри, які очолюють оцю групу так звану захвата. Приїжджають в табір до Бориса. Борис цей час молиться Богові. Він вже бачив, що його збираються вбити. Він звертається до Бога, щоб він його зберіг. Але, на жаль, цього не сталося. І вони його там убили в таборі. От взяли і поклали на воза, виявилося, що він ще був живий і дихав, і його добили вже потім. І друга частина цієї трагедії пов'язана з Глібом. Глібу Святополк посилає гінця в Муром з проханням приїхати в Київ і говорить, що отець ті болен. Приїдь. В цей час в Новгород до Ярослава прибуває гінець від їхньої сестри Предслави, дочки Володимира Святославича, де вона говорить, що батько помер, а Святополк убиває дружину і убив уже Бориса і наміряється вбити Гліба. Ярослав шле свого гінця Глібу і говорить йому, що не їдь в Київ, бо от такі вже такі біди трапилися там, і що тобі також загрожує смерть. Гліб відповідає, що коли він дізнався, що і батька вже немає, і Бориса немає, він сказав, що не можу я жити без них. І якщо Борис убитий, то і мені би краще вмерти і поруч з ним бути похованим. А це не був інфантилізм? Я думаю, що це не інфантилізм. Я думаю, що це свідчить про те, що вони десь були, очевидно, погодками, близькі за віком, виховувалися разом. І так буває, так як близнюки не мислять один без одного. Так буває, коли рідні брати прив'язані такими кровними почуттями, що якщо один відходить, то і другий за ним також слід. Я думаю, що тут очевидно є така життєва драма, навіть трагедія. Немає батька, не стало брата, і я не хочу жити. Ну і зрештою його на Смядині під Смоленським убивають. І таким чином ця відбулася трагедія братовбивства. В ній багато не до кінця з'ясованого, але все-таки, якщо ми будемо ревізувати цю літописну традицію, то тоді в нас розсипеться вся канва ранньої історії Русі.
що ми не будемо вірити літопису, а інших джерел у нас немає, то тоді буде так, як ви говорили, що а я читав десь. Але ж давньоруське коло джерел, от у нас є блок основний, це літописне сказання, сказання про Бориса і Гліба, сказання про чудеса і читання про Бориса і Гліба. Якщо порівняти, не беремо історіографію пізніше, не беремо там історичну літературу, беремо давньоруські джерела. Повість минулих літ, два різних списки, і в одному помирає Володимир, і смерть його потаїли від Святополка, а за іншим списком Святополк потаїв, щоб укріпитися на Київському столі. Тобто навіть в одному тексті, в різних списках, ми маємо різне трошки тлумачення. Тобто питання не про те, щоб ревізувати і цеглини на цеглині не залишити, а питання про те, в цьому розмаїтті, як зорієнтуватися. Владислав, у нас же тут не науково-дослідний інститут, правда? І якщо ми будемо кожне протиріччя розв'язувати, то ми загубимо тему, і ми нічого не скажемо про Бориса і Гліба. А тут ще ж довга історія. Як вони були поховані в Вишгороді, як вони були потім перенесені з одного храму в інший в 72-му році, як в 1115 році для них зробили храм-мавзолей кам'яний. От, і це все події такого всеруського значення. Події ці відбувалися в присутності великих київських князів, чернігівських, переяславських. В першому випадку це три старших Ярославичі були – Ізяслав, Святослав і Всеволод. В 115 році це Володимир Мономах, Давид і Олег Святославичі Чернігівські. В цих подіях брав участь завжди митрополит Київський і всія Русі. В 1072 році, як розповідає літопис, відбулося перенесення святих страстотерців. Очевидно, вже на цей час вони були канонізовані. І цікава там деталь є в цьому перенесенні. Коли внесли в новий храм раку із мощами святого страстотерпця Бориса, то по всьому храму розійшлося таке благоухання. Ну, очевидно, це церковний сюжет якогось чуда. Коли рознеслося це благоухання, то митрополит Георгій, він грек був за походженням, впав на коліна і почав просити прощення. А чого він почав просити прощення? Тому, як каже літописець, «бєбо не тверд в убіждєннях». Сумнівався. Він, очевидно, не був згідний з канонізацією Бориса і Гліба до того, як оце відбувалася ця подія. В 72-му році, я думаю, повністю завершився такий акт канонізації святих Бориса і Гліба. І це все відбувалося при великому зібранні людей. Але це все, що були храми не Бориса і Гліба. Це храм, очевидно, повторювався храм Святого Василія. А в 1115 році їх уже з дерев'яного храму перенесли в величний, розкішний храм кам'яний в Вишгороді, на Дитинці, уже Бориса і Гліба. Там відбувалася така суперечка невеличка, де влаштувати їм поховання. Володимир Мономах думав, що це треба зробити їх посередині храму і над цим, над раками святих Бориса і Гліба зробити таку, такий срібний шатер чи якось там. Ну, прикрасу таку. Намет. Ківорій такий, так. Ківорій. От. А чернігівські князі говорили, що оскільки наш батько, а це Святослав, Святослав Ярославович, в 72-му році визначив їм місце у правому притворі храму, то краще тут їх поховати.
Ну, митрополит Никифор розсудив їх, що давайте кинемо жереб, і що витягнете, те й буде. Перемогли чернігівські князі. Та, зробили... Тобто жереб вказав на їхню позицію. Жереб вказав, що треба в правому притворі, правому нефі Борисоглібської цієї церкви. І їх, зрештою, там і поховали. Потім прикраси, потім над ним Володимир Мономах, як пишуть в літописі, зробив такий срібний ківорій. І от вже в 115 році це стала святиня все давньоруська. І, очевидно, вже от ту фразу, яку я говорив на початку, от вона і з'явилася від того, що Вишгород розглядався як такий оберег всієї землі руської, і який охороняють ці святі Борис і Гліб. І культ цей поширився по всій Русі досить швидко. Борисоглібські собори почали будуватися в усіх кінцях. В Новгороді, в Суздалі. Цікаво, що в Суздалі, недалеко від Суздалі, ну десь так приблизно, як Вишгород від Києва, там Кідекши, там також був збудований собор Бориса і Гліба. Борис і Гліб допомагають князям в боротьбі з зовнішніми ворогами. Олександр Невський, який виграв битву із шведами на Неві, як пише літопис і як це записано в житті Олександра Невського, виграв її тільки завдяки тому, що йому допомагали сродники його, святий Борис і Гліб. Він побачив, як вони виїхали на кораблях з вітрилами і вражали противників. То есть, Петр Петрович, от зараз таке є розхоже мнение, да, в в публічному полі звучить, що це зовсім не подвиг їх кончин, а от так вони просто здались. Древньоруське сознання, навіть політичне, таким образом їх кончину не воспринимало, а воспринимало це як щось победне. Да, виходить? Раз Олександр Невський апелював к їх. Да. Справа в тому, що в нас є два таких можливих типа святості. Перший – це той, який цілком залежить від того, як люди ставляться до православної віри, до смиренності, до Бога, а другий – це як той чи інший персонаж допомагає жити своїм сучасникам. Там. Один кладе душу за Бога, за християнську церкву, другий кладе душу за друге своє. От тому і в такому разі може бути свята людина, і в цьому разі свята людина. Очевидно, що ні Борис, ні Гліб не зробили якогось надзусилля, не стали оборонцями навіть свого власного життя, але церква вважала за можливе і за потрібне в приклад всій Русі показати оцю православну християнську смиренність, що очевидно можна, і ми знаємо, що і святополки з Ярославом воювали і так далі. От. Але оця смиренність також служила таким прикладом для того, щоб на рідній землі не було розбрату. От вони віддали життя, показали прикладом своїм, що можна не брати участь у цій братовбивчій суперечці. От вони спокійно поклали своє життя.
Но мы сьогодні на відстані понад тисячу років можемо по-різному оцінювати це. Але християнська православна традиція поставила це в приклад як совість нації, як совість народу, як совість країни цілої, в якій вони жили. І от не випадково цей культ набув такого все давньоруського поширення. Тому ми знаємо, були на Русі багатирі, герої, які билися за Святу Русь. А от Борис і Гліб, які віддали своє життя смиренно, пішли на заклання, які проповідували от таке братолюбство і смиренність молодших перед старшими, оце стало прикладом, таким моральним прикладом для всієї Русі. Я думаю, що наші глядачі, які нас сьогодні слухають, повинні самі зробити висновок, що краще для розуміння такого внутрішнього розвитку країни, чи ця відчайдушність, непримиренність і боротьба також до останнього солдата, чи смиренність, чи розумна покірливість, чи розумна альтернатива оцій непримиренній ворожнечі, в даному разі між представниками одної князівської сім'ї, але в ширшому плані і між представниками єдиної держави. Я би обрав все-таки смиренність більше, ніж непримиренну ворожнечу. Наш час, коли в школі нас не вчаться любити один одного спеціальної дисципліни, яка би вчила, як жити правильно в сім'ї, теж немає. Тому єдине джерело, де ми можемо повчитися, як правильно ставитися, залишаються ось такі святі, які своїм життям, своїм прикладом показали, як треба реагувати на зло. Ну, в те время я, мабуть, був примір, а в наше вже время, я вже скільки років пройшло, то я думаю, що вже треба мінятися. Ну, я думаю, треба хоч якісь все-таки рухи зробити, щоб себе врятувати, але життя воно ж важливе і цікаве, його потрібно прожити по максимуму. А я вважаю, що потрібно все-таки було що-небудь зробити, щоб врятувати себе. В 11 столітті взагалі подражати нічому було. Починається герой з того, що він дуже слабкий і нічого не може. Поступово він герой стає справжнім героєм, який досягає чогось. І більш високий його рівень – це рівень ніби святості, власної трансформації. І я думаю, що в принципі непротивлення злу – це може бути рівнем святості, але тільки після пройденого оцього першого героїчного етапу, коли ти вже знаєш, що ти можеш злу надавати по морді, тоді можна, в принципі, і десь спустить так на гальмах, дозволить злу відбутись. Ну, в принципі, це таке філософське для кожного, власне, своє питання. Так просто здаватися, це невірно. Ну, якщо ти віруюча людина і навіть не знаю, як вам це сказати. Борис і Гліб, їхня смиренність аж до смерті – це така висока планка, на котру здатні не всі. А от якщо пропонувати сучасному суспільству, в сучасному стані країни щось, то, скоріше, ближче всім був би приклад Мономаха, бо ця людина була і при владі, і зі зброєю в руках, але саме Мономах вмів вчасно відступити, знайти розумний компроміс, послухати іншу сторону і, врешті-решт, знайти якесь конструктивне порозуміння. Бо скажи людям зараз, ідіть і вмирайте, як вмерли Борис і Гліб. Люди скажуть, що ми так не можемо. Очевидно, це не так просто. І це в даному разі це такий найвищий злет духу і людини. Висока планка. Так, висока, надзвичайно висока. Пов'язана із цільністю натури,
цільністю переконань своїх. От, вірю в Бога, вірю в Його силу. І тут нічого не зробиш. Мне кажется, вопрос контекстов, восприятие их кончины и их подвига в то время и сейчас светским обществом секулярным, оно, конечно, разное, потому что само строительство соборов, само свидетельство источников текстов того времени о том, что это заступники, это стены Выжгорода, это такой был символ победы, наверное, над братоубийством, над междоусобицей. А сейчас на расстоянии это не воспринимается силой, а часто в светской среде, где естественно, христианские ценности не доминируют, они не в части, потому что это не совсем выгодно, а выгоднее раскочегаривать, наоборот, противостояние. Возможно, это воспринимается слабостью, да? Но тут же вопрос, кто судит, кто этот сегодняшний совопросник. В Выжгороде есть сегодня храм Бориса и Глеба. Он построен на холме, на том же месте, где был древний храм и говорили, что там находились мощи. Сейчас мощи утеряны. Есть известно что-то исторической науки об этом, где они могут находиться, или когда последний раз есть о них упоминания? Археологическими раскопками в свое время ленинградского археолога Михаила Константиновича Каргера фундаменты и фундаментные рвы были исследованы, открыты. И мы хорошо представляем себе архитектуру этого здания. Но ответить на вопрос, куда делись мощи святых Бориса и Глеба, чрезвычайно трудно. Я думаю, что они постраждали уже під час того, как татаро-монголи захопили Киев и Вижгород в 1240 году. Я не впевнений, що татари взяли і викинули із могили святі мощі. Очевидно, їм було не зовсім до цього, але те, що вони обідрали цей срібний кіорій, саркофаг, що вони, очевидно, поглумилися над цим, це напевно. Я думаю, мені так здається, що остаточно ми втратили ці святині уже в часи Речі Посполітої. Ми знаємо, що багато храмів католицьких зводилось із матеріалів колишніх православних храмів. І в джерелах є повідомлення, що костел Святого Миколая, який був збудований на Подолі, де сьогодні житній ринок, був збудований із решток Борисоглібського собору Вижгородського. Брали звідти матеріали будівельні, розбивали і будували новий храм. Але це біда не тільки мощів святих Бориса і Глеба. Зрештою, в нас ми ж втратили практично всі поховання. Ми втратили поховання Володимира Святославича в Десятинній церкві. Ми практично не знаємо, крім Ярослава Мудрого в саркофазі, не знаємо некрополя Софії Київської. Така була в нас історія, драматична, коли от державне життя переривалось, власне державне життя, наше руське, слов'янське, переривалося іншою традицією, спочатку Велике князівство Литовського, якоюсь частиною татар спочатку, а потім Велике князівство Литовське, а потім Річ Посполита. І ці наші православні вітчизняні традиції для них були нічого не варті. А всі ми знаходилися понад 300 років під зовнішнім управлінням, то ми багато чого втратили із своїх таких меморіальних святинь. Але, як мені здається, ми не втратили самого святого місця. Вижгород є. І народної пам'яті. Да, мені здається, що там можна відновити, не відновити, а зробити такий своєрідний канатаф.
і показати, де знаходились ці поховання, якось відродити цей саркофаг чи цю раку срібну, ківорій цей срібний над могилами. І знову привернути увагу наших громадян. Поки люди вірять в те, що корені їх от в цій історії, правда, доти вони почуваються впевнено на цій землі. І якщо тільки щезне оце все, буде піддане іронії, невірі, зневірі, і ми почнемо, ага, і там було не так, і там не було не так. Зрештою, тоді ми втратимо ґрунт, фундамент, на якому ми стоїмо. Люди відчувають, що вони не сьогодні з'явилися, щоб в них були такі знамениті попередники, які в даному разі, як Борис і Гліб, які поклали життя і своєю смиренністю показали, як треба жити. Ця смиренність – це навіть свого роду виклик тим правилам гри, які тоді, попри те, що Русь вже була хрещеною, ці правила гри вважалися за еталон, за норму. І саме, мабуть, тому, що це і був такий радикальний виклик. Ці князі і увійшли не просто до історії, вони стали частиною нашого сприйняття такої правди як людяності і відповідальності. Очевидно. У нас на Русі від хрещення 988 року були начебто такі два шляхи історичного розвитку. Один світський, князівський, де кипіли пристрасті, боротьба за великий князівський стіл, за кращі столи, князі чубились між собою. І хоч це не було так трагічно, як це змальовано в літопису, це більше були такі турніри князівські, бо ах, була Велика Січ, битва, загинув один посадник там, або ще ж. От. А була друга лінія, моральна лінія, яку уособлювала давньоруська православна церква, і яка проповідувала смиренність, спокій, братерська… Стрижить внутрішній, да, рівновагу, да, відчуття, що є навколо тебе люди. І мені іноді здається, от ми багато говоримо, і я цю тему впродовж всього свого життя розробляю, це період так званої феодальної роздрібленості, коли багато хто із істориків вважають, що ми втратили навіть таку перспективу єдиного історичного і державного розвитку. Я так не вважаю. Але я думаю, і я переконаний, що якби навіть князі справді втратили оцю перспективу розвитку, то вона би лишалася в церкві. В Києві сидить митрополит Київський і всієї Русі, 16 єпархій від Новгорода до Перемишля, і от від Ростова до Києва, і централізація церковна, така, моральна така, була незаперечною. Авторитет київського митрополита не підлягав сумніву. Оця єдність Русі, вона була скріплена оцим моральним авторитетом Руської православної церкви. А в основі цього авторитету пантеон святих. Спочатку Борис і Гліб, потім Ольга, потім Володимир, а пізніше вже інші. І оце створення оцього морального стрижня чи моральних підвалин для існування всієї держави, мені здається, що це надзвичайна заслуга православної церкви. We'll be right back.